Ще на що хочу звернути увагу. Величезну роль ми відводимо також вивченню мов. От, зрозуміло, що є дуже великі конкурси, наприклад, на факультет романо-германських мов. От, і справді він у нас один з найкращих в Україні. Це теж, без сумніву, можна засвідчувати з огляду на те, як наші студенти беруть участь в олімпіадах, в конкурсах наукових робіт, як вони потім працевлаштовуються. От, але ви мусите пам'ятати, що в Острозькій академії можна вивчити англійську мову за замовчуванням на будь-якому факультеті через те, що ми розробили концепцію вивчення англійської мови, особливо концепцію вивчення англійської мови, яка імплементована в усіх освітніх програмах, окрім, зрозуміло, РГМ і міжнародних відносин, бо в них там ще більше англійської мови. Ну і так само можна ще додати початкову освіту, так, педагогіку початкового освіту, через те, що так само ми там орієнтуємося на вчителя початкових класів із поглибленим вивченням англійської мови. Ось там англійської мови значно більше, але на всіх інших освітніх програмах мови настільки достатньо, що ми своїм студентам даємо рівень B2, який потім дозволяє і працевлаштовуватися гарно.